одна заасфальтована ділянка на місці гравійної дороги. Завершується капремонт вулиці Левинського, що в Опришівцях. Тут була гравійна дорога, частково вона була в асфальтобетоні, який вже розбився повністю. Вона була така в такому плачевному стані. От. І що ми почали робити? Це у 2018 році ми почали цей проект. Вирівняли всю дорогу щебенем білим, закатали його, розклинили щебінь. Ну і по проєкті тут було влаштування нижнього шару з великопористого асфальтобетону 8 см і 4 см верхнього шару дрібнозернистого з щебенем мастикового асфальтобетону. От. І що ми зараз якраз і виконуємо? Ми вложили нижній шар асфальтобетону і тепер зараз приступили до влаштування верхнього шару. На сьогодні проводяться завершальні будівельні роботи з влаштування верхнього шару з щема, це щебенно-мастиковий асфальтобетон, щільний, який повинен добре і довго служити. Роботи почались торік. Тоді дорогу підготували до асфальтування, влаштували бруковані доріжки, замінили частину дощового колектору. Страшенно погана дорога була, бо машини сюди ледве не переверталися. А тепер вже, слава Богу, роблять асфальт, наче є щось, є влада. Щось таке роблять. Зараз підрядник укладає верхній шар асфальтобетону. Відтак відремонтована вулиця Левинського з'єднається з новою вулицею Челюскінців. Останній шар вулиці Січинського, вона з'єднається з Челюскінців, Дудаєва зроблено. В принципі, є нормально зроблено. Я думаю, що буде користуватися попитом. Тут багато баз, тут багато мешканців мікрорайону Опришівці. Надіюся, що наступною вулицею буде вулиця Січинського, яка буде зроблена ще в цьому році. Тому продовжуємо роботу. Бачите, декілька днів дало доброї погоди, тому працюємо. Також цьогоріч в Опришівцях хочуть відремонтувати вулицю Січинського.